на цьому столі ми готували собі їжу, а там у нас за ширмочкою, там у нас є підвальне приміщення, і там ми ночували, а також там зберігали наші речі. Я в 2015 році добровільно пішов до військкомату. Треба було щось робити, тому що хто як не ми. Після повернення з АТО справді був такий період трошки вакууму. Було незрозуміло, чим займатися далі, як влаштовувати своє життя. І згадавши те, по суті, що я казав раніше, що мені подобалось якось куховарити ще з дитинства, я вирішив спробувати саме в цьому напрямку. Тобто це моє хобі, мені це подобається, я вирішив поєднати це два в одному. Ми де змогли назбирали заново продукти, трошки назбирали м'ясні вироби, сирні і почали виробляти нашу продукцію, піцу. І по перших порах ми годували бійців територіальної оборони, патрульну поліцію, а також людей, яким це просто потрібно було. Основна ціль – це заміна застарілої нашої печі, тому що це як двигун в автомобілі. Це дозволить нам більше виготовляти піци, швидше, тому що нова піч не так буде втрачати свою температуру, тому що температура – це один із ключових показників печі. Коли Український ветеранський фонд в принципі, дає такі можливості для розвитку, це підштовхує до якогось руху. Потрібно дійсно розвиватися, розвивати країну, платити податки, створювати робочі місця нові. Це спонукає до того, що треба більше працювати.